Вітаємо у темі дня. З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. Хмельничанка здобула срібло на чемпіонаті Європи з класичного жиму лежачи. Піднявши штангу вагою у 100 кг, вона встановила новий рекорд України. Про те, як тренуються спортсмени та призери європейських і світових змагань, розмовляємо разом із Сергієм Ремезом, начальником управління молоді та спорту Хмельницької міської ради, та спортсменкою Тетяною Щавінською, срібною призеркою чемпіонату Європи з класичного жиму лежачи. Вітаю вас! Доброго дня! Пані Тетяно, чемпіонат Європи закінчився ось недавно, в неділю. Поділіться вашими враженнями стосовно вашої перемоги та стосовно того, що ви поставили новий український рекорд. Ну, враження такі двоякі. З одної сторони, я начебто і задоволена, а з другої сторони, коли досягаєш певної планки, звичайно, хочеться ще вищих досягнень. Розчарована, напевно, тим, що не вдалося поставити рекорд Європи в третій спробі, але нічого, я думаю, ми будемо працювати. І на наступний рік будуть результати набагато кращі, ми будемо розпочинати з рекорда Європи. А рекорд Європи – це скільки кілограм? 105,5. 105. Ну, на даний момент це 105 кілограмів, а щоб його оновити, потрібно додати хоча б 0,5 кілограма. Все попереду. Пане Сергію, як Хмельницька міська рада підтримує призерів, взагалі чемпіонів, які змагаються на такому високому рівні, як пані Тетяна? Сьогодні міська рада, управління молоді і спорту намагається створювати умови для нормальної продуктивної підготовки до чемпіонатів Європи, світу, Олімпійських ігор наших найкращих спортсменів. Це можна говорити про Марину Бех, Марію Баруцу, Дмитра Чумака, Тетяна Щавінська і багато-багато у нас ще талановитих спортсменів, які показують високі спортивні результати на чемпіонатах Європи, світу, приймають участь в Олімпійських іграх. В минулому році рішенням Хмельницької міської ради підняли стипендії для спортсменів, які готуються до Олімпійських ігор, до розміру 10 тисяч гривень щомісячної стипендії. Марії Боруці було надано сертифікат на отримання однокімнатної квартири. Виплачується стипендія 15 кращим спортсменам міста Хмельницького і 15 тренерам, які готують цих спортсменів. Придбається інвентар для того, щоб покращували свої спортивні результати. Ну і можна говорити про те, що за рахунок міського бюджету утримуються спортивні школи, виплачується заробітна платня тренерам, одноразові премії надаються спортсменам за ті показані результати, які вони досягають на спортивних змаганнях. А ось ви говорите, що спортсмен отримує стипендію. Якщо це вид спорту олімпійський, він отримує, такий спортсмен отримує стипендію у 10 тисяч гривень щомісяця. А якщо говорити про Тетяну, пауерліфтинг – це не олімпійський вид спорту. Яка стипендія тут? Я можу відповісти. Стипендія для всіх 15 спортсменів, окрім двох наших дівчат, це мінімальний прожиточний мінімум, який прийнятий міською радою. Тобто це біля 2000 гривень, за винятком видатків, це виходить десь біля 1600-1700 гривень на руки отримує спортсмен і так само і тренер. Стипендію нашим спортсменам, які готуються на Олімпійські ігри, було піднято свідомо для того, щоб наші найкращі спортсмени не виїжджали за межі міста Хмельницького, за межі Хмельниччини і тим паче за межі України. Тому що ті преміальні і ті заробітну платню, яку пропонують в інших країнах, є приклад Азербайджану, да, де дуже багато наших спортсменів виїжджає і виступає сьогодні за цю країну. Хотілося б, щоб ті зусилля наших тренерів, зусилля всіх, хто прагне, щоб наші спортсмени досягали високих спортивних результатів, щоб ті спортсмени виступали за нашу рідну Україну.
Ось якщо розмовляти про умови для наших спортсменів, то регбі чи не єдиний ігровий вид спорту, який привозить до нашого міста призові місця. За словами Андрія Лещенко, президента Федерації регбі у Хмельницькій області, достатнє фінансування та спеціальна база для регбістів могли би вивести команду Хмельницької області на лідерську позицію в Україні. Дивимось. Це єдиний вид спорту, практично єдиний вид спорту, я іншого на даний момент не знаю, який в суперлізі займає саме призові місця. Ми завжди боремося за перше місце, так, взагалі, звичайно, друге, третє місце ми завжди посідаємо у суперлізі. Для того, щоб наші хлопці займалися професійно, їм, звичайно, треба гроші, щоб кормити сім'ю і щоб у них були гроші на якісь блага. Да? Тому, звичайно, він не може кинути роботу, де він отримує. Тут він прийде безкоштовно тренуватися. Тобто це неможливо на даний час така ситуація в країні. Да? Тому, звичайно, хотілося б, щоб для наших спортсменів або спонсор, або, можливо, міська рада знайшла б якийсь вихід з ситуації, щоб ми могли оплачувати якусь мінімальну ставку нашим спортсменам. Пусть основному складу, щоб основні гравці, які грають в суперлізі в нас, за наш клуб, які їздять в зборну України, за зборну України грають, щоб вони могли фінансово мали підтримку стабільну кожен місяць. Саме глобальна зараз наша проблема. В цьому році нашому клубу регбі 35 років, як ми в регбі граємо в Хмельницьку. І за всі ці 35 років в нас немає своєї бази. Ми зараз з мером розмовляємо, мер обіцяв нам допомогти построїти наш стадіон, нашу базу, де ми можемо прийти, наші діти будуть тренуватися. У нас 10 возрастів дітей, ми в кожних із них змагань боремося за перше місце в Україні. Тобто, якби вони приходили на свої, а не бігали по школах десь, то там не дали, там, то все, що була одна загальна база. Нам потрібно велике стандартне поле, плюс роздягальні, плюс невеличкі трибуни і душ. Все, що нам потрібно. Пане Сергію, якось планується вже поліпшення умов для наших регбістів? Хочу сказати, що з міського бюджету щорічно виділяється понад, в цьому році це 350 тисяч гривень на те, щоб наші регбісти, не тільки основна команда, а й молодіжні команди приймали участь в чемпіонаті України як з регбі-7, так і класичного регбі, регбі-15. Ми надаємо можливість команді проводити основні ігри з суперниками своїми на центральному стадіоні Поділля і тренуватись на базі комунальній, яка утримується за кошти міського бюджету. І я думаю, що в перспективі сьогодні, якби наразі ми розпочали будівництво палацу спорту, який сьогодні єдиний в області, де буде біля 3000 посадочних місць, і це вирішить питання для інших ігрових видів спорту, таких як волейбол, міні-футбол. Так само в екстралізі в нас «Сокіл» грає, волейбол у нас 3 волейбольних команди. На жаль, в цьому році в суперлізі залишиться тільки чоловіча команда, а жіноча і ще одна команда чоловіча будуть грати у першій лізі. Все, як сказав Андрій, пов'язано з комплексом фінансування. Якщо міська рада свої зобов'язання, які брала перед командами, дотримується, то, скажімо, зменшення фінансування за рахунок спонсорів, які обіцяли фінансування на протязі року, вони не дотримали своїх зобов'язань. І через це ми сьогодні маємо зменшення, скажімо, команд у суперлізі у волейболі. Що стосується регбійної команди, тут дійсно результати команди високі. Вони щороку борються за призові місця. Це, як мінімум, скажімо, третє місце, друге місце. Були виграші Кубка України з регбі-7. І ми маємо надію, що в найближчу суботу черговий тур Кубка України буде проходити у місті Хмельницькому, і наші регбісти поборяться за перше місце і, можливо, стануть володарем Кубка України, чого ми їм і бажаємо. Ну, а що стосується покращення бази, то розглядаються два питання. Це футбольне поле біля палацу творчості по Прибузькій 3/1,
або в комплексі з керівництвом політехнічного коледжу використати поле по вулиці Зарічанській, 10, для того, щоб дійсно наші регбісти мали базу для підготовки і приймали там ігри чемпіонату України, можливо, і міжнародні ігри. Пані Тетяно, ось ми тільки що у коментарі Андрія Лещенко чули, наскільки важливо для спортсмена гроші. І тому я хотів у вас, як у спортсменки, запитати, займаючись професійно спортом, з точки зору фінансів, вам вистачає цих грошей, чи вам доводиться ще десь працювати, щоб заробляти на життя? Дивіться, тут таке питання, спортсмену завжди потрібні кошти, і я думаю, що якщо людина, яка заробляла, скажімо так, 5 тисяч гривень, росте в цьому плані, заробляє 10 тисяч гривень, їй буде хотітися завжди більше, тому що це, звичайно, і одяг, і побутові питання, і питання з житлом. Тобто, ну, тут таке, скільки би людина не мала, вона завжди до чогось прагне. В плані спорту, звичайно, спорт вимагає дуже багато в себе вкладень, і тому так, я ще працюю на додатковій роботі. Тобто, якщо не секрет, ким іде? Я працюю тренером в дитячо-юнацькій спортивній школі «Спартак», і додатково працюю в спортивному клубі «Майами Біч» тренером персональним. А якщо ми говорили ще про такі разові премії, ця срібна медаль і український рекорд, він якось приніс вам додаткові гроші, додаткові якісь подарунки від України чи міської влади? Ну, я надіюся, від міської ще не знаю, побачимо. Від Міністерства молоді і спорту разова премія, звичайно, є. Не знаю ще яка, тому що другою на Європі я ще не була, але кожна медаль від Міністерства молоді і спорту оплачується. Якщо це відкрита категорія, тобто чоловіки, жінки, це більша сума, якщо це юніори, юнаки, це, звичайно, менша сума. А от в минулому році ви була першою в Європі? Ні, була третьою в Європі, першою на світі. Першою на світі. А тоді вам скільки заплатили, якщо не секрет, за це? Ну, це відкрита інформація, і можна подивитися на міністерстві. За першу медаль, це були мої перші змагання, чемпіонат світу, це 50 тисяч гривень. Тобто, якщо б спортсмен оновлює ще рекорд в цій вправі, це сума подвоюється. Угу. Ну, до рекордів нам ще працювати і працювати. Ну, це мається на увазі саме світові рекорди, а не наші. Так, за український рекорд спортсмен не отримує нагороди. А тренер ДЮСШ номер 2 Ігор Мацюха вважає, що потрібно ще якось підвищити допомогу саме в грошовому еквіваленті для хмельницьких спортсменів. Він дав свій коментар телефоном, тому що наразі знаходиться в Києві. Слухаємо. Я б хотів, щоб ведучим спортсменам міста Хмельницького чуть більше грошей виділялись на підготовку до змагань чемпіонату Європи, чемпіонату світу. От таке моє побажання, якщо можна буде, щоб в слідуючому році бюджет заложили. Пане Сергію, який взагалі існує механізм, щоб таке питання вирішити, і чи взагалі коректно підвищати ще вище допомогу, як вважаєте? Сьогодні ми говоримо про систему фізичної культури і спорту, яка якби прийнята в Україні. Якщо ми говоримо про місцевий бюджет, то основне завдання якби створювати умови на місцях для молоді, приймати участь в чемпіонатах області, це якби найвище, да? Але тим не менш ми сьогодні знаходимо можливість фінансувати і допомагати нашим спортсменам для того, щоб вони приймали участь в чемпіонатах України. Для цього якби виділяються кошти з обласного бюджету, обласному управлінню молоді і спорту, і якби для них є вищий щабель, чим для управління молоді і спорту Хмельницької міської ради. Тобто є ранг змагань, які поетапно фінансуються чи міською радою, чи обласною радою. Що стосується фінансування міжнародних змагань, то це прерогатива Міністерства молоді і спорту і Федерації з видів спорту. Тому чим вищі досягнення спортсменів, тим, скажімо, на якомусь етапі їх фінансує певна структура закладів фізичної культури і спорту. Тобто ця градація, вона дає можливість на певних етапах фінансувати спортсменів різного рівня підготовки. А пані Тетяна,
А як ви гадаєте, тільки гроші можуть являтися стимулом, чи ще є якісь різні там мотиваційні штуки? Ну, скажімо так, гроші – це великий стимул, але якщо немає любові там до спорту, немає цього запалу, я не вважаю, що людина довго зможе так тренуватися. Ну, то уявіть, що ви ходите на роботу кожного дня, на роботу, яку ви терпіти не можете, але, ну, да, вам платять за це певну суму, але чи буде бажання, зі, ну, скажімо так, з яким настроєм ви йдете, я думаю, що це морально дуже впливає. Тому, напевно, я б не змогла займатися видом спорту, який мені не подобається. Коли я йду на тренування, там, взагалі без настрою, мені не хочеться це робити, але я там отримую за це певну суму. Я думаю, що тоді простіше було б займатися улюбленою справою, яка би тобі приносила кошти. Тому що, ну, спорт – це незвичайна робота, це постійно потрібно чимось жертвувати. Ну, я би сказала, багато від чого відмовитися. Не завжди спортсмен має змогу поїхати відпочити, наприклад. Я за 4 роки не їздила відпочивати, тому що я не можу. Але за границею були? Ну, за кордоном була, да, але це зовсім інше. Всі думають, що якщо ти була за кордоном, ти бачила все-все-все, хоча насправді основна ціль – це добре виступити на змаганнях, а вже потім там подивитися якісь красиві місця, побувати десь, сказати, да, я там щось була, щось бачила. Якщо не поспішаєш на літак. Так, якщо не запізнюєшся на літак. Хмельничанка Марина Бех-Романчук, учасниця та фіналістка літніх Олімпійських ігор 2016 року та призерка і чемпіонка міжнародних змагань, разом із своїм чоловіком днями тренувалися на стадіоні Поділля. З ними бігала моя колега Анастасія Збородова. Дивимось. У перерві між змаганнями Михайло Романчук зі своєю дружиною Мариною Бех-Романчук разом тренуються на стадіоні Поділля у Хмельницькому. Михайло розповідає, що займається спортом 6 років, а зараз рекордсмен України та чемпіон світу з плавання. Додає, що через завантажений графік мало часу проводять разом та рідко їздять підтримати на змаганнях одне одного. У нас просто такі графіки, що, наприклад, коли в мене змагання, то в неї тренування, коли в неї змагання, то в мене тренування, і ми завжди в різних країнах, тому це досить тяжко. Єдиний раз момент, коли два моменти було, коли вона до мене приїхала в Данію на чемпіонат Європи на короткій воді, де я виграв, і я до неї приїхав в Берлін на чемпіонат Європи, де вона Марінка була другом. Михайло каже, що перемогти у чемпіонатах легше, коли є підтримка дружини. Звичайно, один одного підтримуємо, тому що без такої підтримки дуже тяжко щось зробити самому, а так один одного підтримуємо. Тренуватися двом краще, ніж одному? Звичайно, набагато легше. Ну, тим більше, що в мене зараз іде зміна діяльності з води на сушу, то для мене це трошки непривично. Марина Бех-Романчук – учасниця та фіналістка літніх Олімпійських ігор 2016 року та призерка й чемпіонка міжнародних змагань. Її тренер Вадим Крушицький розповідає, що у легкоатлетки зараз інтенсивне тренування до чемпіонату України та світу. Цього сезону в нас, в принципі, вже за спиною є бронзова медаль чемпіонату Європи в закритих приміщеннях у Глазго, Великобританія, бронзова медаль других європейських ігор індивідуально і золото командних. У нас взагалі по графіку є ще відбірковий чемпіонат України до чемпіонату світу і безпосередньо чемпіонат світу у Катарі. Тому зараз іде цілеспрямована підготовка до цих змагань. Вадим Крушицький розповів, що рекордний стрибок довжину Марини Бех-Романчук – 6 метрів 93 см на відкритих стадіонах і 6 метрів 85 см у закритих приміщеннях. Пане Сергію, як ви гадаєте, перемоги Марини Бех-Романчук, вони завдяки чи всупереч тим умовам, які створені у Хмельницькому для тренування легкоатлетів? Ну, хочу сказати, що за останні роки умови для занять легкою атлетикою в місті Хмельницькому покращились. Ми бачили зараз у сюжеті, що Марина тренується на нормальному оновленому легкоатлетичному ядрі, бігові доріжки, сектори для стрибків у довжину, які відповідають сьогодні сучасним міжнародним стандартам. І Марина залюбки тренується вдома, не виїжджаючи нікуди на навчально-тренувальні збори. До нас, до речі, вже другий рік поспіль приїздять
члени національної збірної команди України з стрибків у довжину, у висоту, потрійного стрибка. І після того, як вони у нас тренуються, показують доволі високі результати на європейських і світових змаганнях. Марині також, я думаю, приємно, що сьогодні міська рада також вирішує питання виділення земельної ділянки. Це як для покращення, скажімо, соціально-побутових якихось умов її проживання і стимул. Да. Ми говоримо і про стипендію, і про земельну ділянку. Да. Ми якби дбаємо про те, щоб наші спортсмени виступали за місто Хмельницьке. Тетяна, якщо говорити про ваші умови, в яких ви тренуєтесь, розкажіть, будь ласка, як це все виглядає, скільки разів на день ви тренуєтесь, яку вагу піднімаєте? Ну, вага і скільки разів на день я тренуюсь, це вирішую не я, вирішує тренер, в цьому я повністю на нього покладаюсь, він досконало знає, коли в мене тренування, яке, як розподіляти план, яка вага має бути, і все залежить ще від рангу змагань, від сезону, напевно. Наприклад, якщо готуючись до жиму лежачу, мені вистачає там разу на день тренуватись, 6 днів на тиждень, то до таких змагань, там як чемпіонат України з пауерліфтингу силового триборства, там чи до чемпіонату світу, буває 2 тренування на день, буває і 3. Ну, тобто це вже залежить, наскільки моя форма є хорошою і скільки треба працювати над тим і докладати зусиль. Там, щоб це вирішує тренер, так? А що стосовно умов? Ну, тренуюся я в підвальному такому залі, в гуртожитку від Хмельницького національного університету. Зал у нас, ну, такий доволі старенький. Що є, з чим є, тим і працюємо. От міська рада нам допомогла минулому році, купили нам гриф, тобто тепер я жму нормальним грифом, а не якому там 30 років, скажімо так. Цим їм дуже завдячуємо. Федерація області нам подарувала трансформер, ну, жимову лавку. Тому, скажімо так, доволі, ну, досить непогано, але хотілося б краще, тому що вона зовсім стара вже підлога. Тобто нерівна, їй вже дуже багато років, надіюся, нам допоможуть її поміняти. І тоді, я думаю, умови будуть доволі непогані. Звичайно, хочеться краще і краще, тому що коли виїжджаєш за кордон, там їхні місця тренування і місця проведення дуже вражають. А пане Сергію, у нас вже закінчується час нашого ефіру, і я хотів би вас запитати. Знаємо, що у місті Хмельницькому планується безліч чемпіонатів України. Можете проанонсувати декілька з них, коли вони будуть відбуватися і з яких видів спорту? Ну, сьогодні, скажімо, в місті Хмельницькому проходять ігри чемпіонату України з футболу на спортивному комплексі Поділля. Зараз ми очікуємо розіграшу Кубка України з регбі-7. Планується, розпочалась підготовка волейбольної команди «Новатор», яка буде приймати участь в чемпіонаті України. Планується проведення чемпіонату України з гірьового спорту у вересні місяці. Це такі найближчі, якби, великі змагання, які будуть проходити у місті Хмельницькому. На грудень місяць ми просимо Міністерство молоді і спорту провести в четвертий раз чемпіонат України з фехтування серед кадетів. У нас є перспективні і юнаки, і дівчата, які ставали призерами в попередніх змаганнях. Тому ми намагаємося, якби, такі змагання брати у місто Хмельницьке для того, щоб і комфортніше нашим спортсменам було виступати в таких змаганнях. А як ви гадаєте, для нашого міста, для Хмельницького, що дає проведення таких великих змагань у рангу України всієї? Ну, в першу чергу, це популяризація тих видів спорту, які проходять у місті Хмельницькому, і взагалі здорового способу життя. Це безліч глядачів, туристів, які приїздять до нашого міста, які проживають в готелях, які харчуються в наших закладах харчування і вносять в бюджет міста певну, скажімо, суму, що немаловажно для того, щоб наше місто розвивалося. Тому однозначно сьогодні і міська влада намагається створювати умови. Це палац спорту, це спеціалізований зал боксу, зараз буде оголошуватись тендер. Ну і багато, безліч спортивних споруд, які будуть сприяти тому, щоб проводити у місті Хмельницькому змагання всеукраїнського і міжнародного рівнів. А пані Тетяно, останнє запитання до вас. Як ви гадаєте, як спортсменка з досвідом, де краще змагатися? В рідному місці чи на незнайомому стадіоні? Я думаю, це, напевне, залежить від спортсмена, від психології спортсмена. Звичайно, вдома змагатися краще,
Але, ну, як на мене, мені, напевне, немає різниці, де змагатися, тому що ти думаєш тоді зовсім про інше. Найважче змагатися, коли змагання відбуваються в таких країнах, як Канада, де зовсім інший часовий пояс, і тобі важко підлаштуватися. От ми були в Японії, наприклад, там взагалі інший часовий пояс, і, ну, це трішки збиває, напевно, не трішки, а так велику роль грає. Звичайно, якби змагання відбувалися вдома, це означає, що до тебе більше друзів прийде, більше родичів, велика підтримка. А за кордоном це є за кордоном. Хоча там своя атмосфера, і коли ти, ну, йдеш на рекорд і тебе підтримує весь зал, це, звичайно, грає також дуже велику роль, і це дуже приємно. Дякую, дякую вам за те, що завітали до нашої студії. Дякую глядачам та слухачам за увагу. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про те, як тренуються у місті Хмельницькому чемпіони, призери світу та Європи. Бажаю всім гарного вечора, золотих медалей та до зустрічі завтра у наступні темі дня.